Пані Наталя, я вас вітаю в нашій студії. Я теж вітаю всіх глядачів і вас вітаю. Через масові удари по Запоріжжю, які завдає ворог останні два тижні, скажімо так, надто активно, скільки щодня бачимо руйнації цивільної інфраструктури в обласному центрі, багато жителів Запоріжжя виїжджають за межі міста, за межі області. Знаємо також, що багато їдуть і до Вільнянської громади. Казали волонтери, що переповнений Вільнянськ. Що насправді зараз? Чи є місця? Чи можете ще приймати переселенців? Дійсно переповнене місто, але ми будемо приймати обов'язково всіх, будемо шукати, вишукувати найвужчі можливості, їх розширювати і будемо приймати. Звичайно, в нас створилася комісія відповідна по створенню умов для біженців. І ми з самого початку прийняли такі важливі питання, як соціальне забезпечення внутрішньо переміщених осіб, як надання їм благодійної допомоги, як надання освітянського процесу, тому що більшість приїздить в першу чергу з дітьми і дошкільного, і шкільного віку, так і надання саме лікарняної допомоги. Це дуже обов'язково, і все це виконується нашими комунальними підприємствами, і багатопрофільною лікарнею, і ПСМД первинною медициною, і шкільними, дошкільними, позашкільними нашими органами на повну силу. Розселення йде як по приватному сектору, так і по багатоповерхівках. На превеликий жаль, ми так всіх разом їх розселити не маємо вже такого приміщення, але розселення буде. Комунальні заклади поки що не надавали, але приступимо і до них, якщо це потрібно буде. Чи є, наприклад, створений у Вільнянську центр, або, можливо, волонтери окремо працюють, де, наприклад, вимушені переселенці можуть приїхати до міста і дізнатися всю необхідну інформацію? Тобто, де можна розміститися, куди можна звернутися, де отримати будь-яку допомогу? Звичайно, все це організовано. У нас є пряма гаряча телефонна лінія, яка працює телефон цілодобово. Він відомий на всіх вебсайтах, на сайті міської ради. У нас все це організовано по повній в тому плані, що людина може зайти на сайт і побачити, почитати, перш за все. Але людина розпочинає по приїзду із соціального відділу, надання соціальної допомоги. Людина реєструється у нас. Ми з самого початку організувалися таким чином, що завели на кожну внутрішньо переміщену особу такий внутрішній, особистий таку, як би сказати, сторінку, і цей лист внутрішньо переміщеної особи в кожної людини на руках. Сюди вписано все. Людина, яка просить працевлаштувати, людина, яка просить правової допомоги, людина, яку забезпечити треба, людина з обмеженими можливостями. І в цьому ж листочку такого внутрішньо переміщеної особи є і благодійна допомога, яка надається в обов'язковому порядку постійно для внутрішньо переміщених осіб. Тобто, якщо ця допомога надана, розрахована на 5 осіб на місяць, це є такі великі допомоги з декількох коробок, це в першу чергу Червоний Хрест і інші благодійні наші організації, які надають допомогу. І вже людина приходить з цим листочком, ми бачимо, що їй необхідно вже видати допомогу на жовтень місяць. Тобто це все розкладено по поличках. І внутрішньо переміщені особи знають про це. Організувавшись, дуже багато у нас таким чином і через центр зайнятості організовано до роботи. От ще декілька осіб стоїть на черзі, але ми стараємося повний об'єм надати як освітянських, медичних, так і соціальних послуг. Тобто ще і працевлаштовуєте? Так.
У нас дуже багато працевлаштовано. В мобільний центр створений в центрі зайнятості в нашому Вільнянському. І він працює на повну. Працевлаштування в нас на початку війни було дуже багато і в місто Запоріжжя, тому що в нас центр залежить від обласного центру. І таким чином люди працевлаштовувалися в Запоріжжі. Де здебільше, якщо говоримо, наприклад, про Вільнянську громаду, де здебільше можуть влаштуватися, хто приймає до себе на роботу? Найбільше у нас знаходиться переміщених, внутрішньопереміщених осіб на Вільнянському молокозаводі, значить, потім Агропроінвест 08 організація, це і МЧС наше, 18-й підрозділ ДПРЧ, це і наша поліція, це переміщені особи, саме поліціянти, МЧСники, вони приїхали із великим задоволенням, їхній склад зараз розширився, але і роботи у них збільшились. Відповідно, це і освітяни приймають, це і медики приймають на роботу. Скільки на сьогодні від початку повномасштабної війни Росії проти України Вільнянська громада прийняла вже вимушених переселенців і чи збільшилася їхня кількість? Прийняла переселенців загалом більше понад 3000 біженців. Наразі зараз у нас залишилося 1167 на сьогоднішній день внутрішньопереміщених осіб. Але з самого початку ті, хто приїздив до нас, в нас організовувався виїзд за кордон, в нас була така можливість, прямо з Вільнянська приїздили автобуси, це Австрія, це Литва, і ми мали змогу запропонувати нашим біженцям, які були переміщені з Запорізької, Луганської, із Харківської області, дуже багато барвінковців у нас було з міста Барвінково, славнозвісне, яке постраждало дуже, і вони мали змогу від'їхати за кордон. Якщо, наприклад, вимушені переселенці проїжджають чи вже під вечір, чи вночі, чи мають змогу вони кудись звернутися, аби не лишитися на дворі? Мають змогу. І я вже сказала, що телефон такий є в міській раді. Якщо і маєте змогу, приміщення, то також, приміщення міської ради 061-43-4-00-45. Черговий працює цілодобово, і він зможе відчинити двері при приділенні документів, відповідно, і переночувати людина, є така змога, хоча б в теплому приміщенні. А на ранок уже тоді далі піти по всім етапам, про які я говорила, починаючи із нашого совбезу, отримавши статус, і потім уже організовується все в міській раді, відповідно. На випадок надзвичайних ситуацій, чи розроблений план, можливо, план евакуації, чи готовий транспорт? Розроблено два плани. Перший, який ми пішли в Запорізькій райдержадміністрації Запорізького району, створений такий план, і ми ввійшли до нього, відповідно, працювали і співпрацьовували саме через, працюємо через цей план. І другий план, який створений у нас на місці, це план евакуації випадку нашої Запорізької АЕС, якщо щось трапиться. Цей план евакуації є. З автобусами у нас не дуже так багато їх, але є. Є підйомник для людей з обмеженими можливостями. У нас закріплений кожен відділ міської ради, кожен відділ закріплений за своїми людьми, якщо це, приміром, відділ соціального забезпечення, то у них своя категорія, відділ по роботі з дітьми – своя категорія, там багатодітні, от, окремо з інвалідністю, окремо вагітні, окремо люди вже похилого віку і так далі. Тобто у нас розроблено відповідальність за кожну із категорій, в першу чергу. На сьогодні чи продовжуєте видавати? Хто її може отримати і яким чином? Продовжуємо видавати гуманітарну допомогу. Я вже сказала про внутрішньопереміщених осіб. Це все чітко, відлагоджено, і вони отримують в першу чергу. А є у нас ще і соціально незахищені верстви населення нашого міста. Кожен день Вільнянськ заїздить понад 2000
хліба. І кожна людина має змогу, як внутрішньо переселена, так і незахищена особа, особливо багатодітні сім'ї і люди-інваліди. Через територіальні центри ми видаємо цей хліб, декому розвозимо, дехто приходить і отримує її. Опалювальний сезон вже холоднішає. Що з ним, як відбувається підготовка? На випадок відключення газового господарства ми маємо 3 централізовані котельні. Ці централізовані котельні, 2 з них мають змогу перейти на альтернативний вид палива. І ми практикували вже це. Це не новинка для нашого міста. Це лушпиння соняшнику, це пілети. Тому готуємося до цього варіанту. І я думаю, що опалювальний сезон пройде на належному рівні, не дивлячись на те, що маємо отримувати уже не 100% газу, як в минулому році, на 10% менше, але справимося, у нас є і буде економія, ми попрацювали і над цим питанням зекономити. Ось, піднімали питання те, що тверде паливо, альтернатива газу не повинна виїздити за кордон. Це питання вирішено на рівні держави. І я думаю, що постачальників буде досить, якщо інші види енергоносіїв там будуть в порядку. Тому що, як от для мене особисто вияснилося, що сама головна буде проблема – це електроенергія. Це електроенергія, і за її відсутності, навіть якщо буде газ, то насоси працювати не будуть. Тому в нас залишається проблемним ще такі генератори, які мають високу цифру кіловат, які зможуть запустити котли. Не менш важливим насосна станція на водопостачанні. Тому що не будуть працювати насоси, вода подаватися не буде. Не менш важливим і водовідведення не буде насосної станції, не буде працювати викачка, а без електроенергії не буде. Тому ми додатково ще звертаємося і до благодійних організацій, ще працюємо над цим питанням. Проблемним для міста є ще одне, я зараз піднімаю на всіх рівнях питання, це установка в одному із мікрорайонів міста, в південній частині міста, установка нової підстанції. Ми готові до цього. На 100% маємо все. Трішечки є деякі проблеми, не буду їх озвучувати. Я думаю, що ми це виконаємо. А загалом електромережі міста витримають, якщо, наприклад, розглядати початок опалювального сезону, і всі почнуть користуватися електроприладами? Ми дуже бережемо електроенергії, дуже багато нарікань було на те, що місто Вільнянськ не освітлюється до такого періоду, як місто Запоріжжя, але пояснювали людям, що такої можливості немає і необхідності немає. Ми розуміємо, що повертатися додому о 10-й годині вечора – це складно, але я хочу привести прекрасний приклад нашого одного з підприємств молокозаводу, який ще пізніше повертається додому і йде на роботу, і зміна ця міняється. Вони кажуть, ні, в нас все добре, ми отак один за одним йдемо гуськом із фонариками, ми готові, аби тільки місто було не обстріляне, ми готові до цього. Але зараз із отриманням телефонограм і отриманням звернення от з 17-ї години так, до 22-ї берегти електроенергію, я думаю, що ми будемо берегти. Але в багатьох будинках багатоповерхових замінено вводи на електроенергію, тому що дійсно ті вводи, які залишилися ще з тих часів, вони не витримають, бо вони були розраховані на праску, на один холодильник і навіть без телевізора, правда? Зараз новітні технології і підключення, і інтернет, і всього абсолютно, і праски, і холодильні установки, і, ну, в
кожному будинку практично все це мається. Це є, звичайно, проблемою, як і для всієї України. На випадок, якщо не буде газопостачання, не зможуть домівки опалюватися газом. Чи зараз укладаєте договори і, можливо, вже дивитесь варіанти закупівлі вугілля, наприклад, дров для тих категорій населення, які не зможуть самі себе забезпечити? А на превеликий жаль, тверде опалення саме дрова, яке отримують від держави, знають наші мешканці, що це в тому складі і Запорізька область для отримання дров. Але я хочу попередити наших містян, що працюватимемо над цим питанням будемо самостійно, тому що ми Запорізька область, Запорізький район, але ми не обстріляна територія. Тому в першу чергу ми з розумінням ставимося до цього, я думаю, мешканці з розумінням поставляться до цього, що в першу чергу це обстріляні території, які зовсім не переливки. Але у нас є мешканці, які приїхали з тих територій. Тому, звичайно, в першу чергу це котельні. Ми не можемо, не маємо в цьому році можливості заготовки повної збереження твердого палива, альтернативи газу, десь складовано, тому що склади зайняті, не можемо таким чином орендувати такі склади, тому з коліс. Твердопаливні ці з коліс. Завезено в усі освітянські заклади, в усі пункти обігріву тверде паливо, де дуже потрібно воно і де саме цей вид палива. Ми працюємо із населенням для того, щоб повертали до ладу свої пічки, які на вугіллі, на дровах запасалися, і навіть встановлення буржуйок, де пічки в апріорі немає. З буржуйками працюємо зараз і на завершенні вивчення проблемних питань, але забезпечити, звичайно, в повній мірі не можемо. Я думаю, що наші мешканці з розумінням поставляться до цієї ситуації, і більшість із них уже готова. Але якщо ні, то будуть пункти обігріву, які готові до зустрічі наших мешканців, внутрішньо переселених осіб до пунктів. Пункти обігріву готуєте? Чи вже наразі є? І якщо будуть, то скільки? Пунктів обігріву у нас небагато, але вони є. У нас їх 4 на території територіального центру. Один є. І маємо 2 в освітянських закладах, не буду називати конкретно, наші мешканці знають, і на території одного із старостинських округів, там освітянський, у нас 2 старостинські округи, там освітянський заклад, там ще один заклад маємо в населених пунктах, в маленьких, люди все знають, де вони знаходяться, і там завезено в повній мірі. А підраховували приблизно, скільки пунктів обігріву можуть прийняти людей? Хоча б в середньому. Підраховували невелику кількість. Невелику кількість. Ці пункти обігріву в цілому десь близько 1000. Всі 4? Всі 4. Але ці пункти обігріву в першу чергу надаються людям, які просто прибули в місто і не мають ніякого прихистку ще, і не мають нічого взагалі. Мають тільки там автомобіль якийсь, який привіз їх і висадив. А теплі речі, от можливо, вже люди звертаються, зокрема, і вимушені переселенці, або зараз продумуєте, як в рамках підготовки до опалювального сезону, можливо, будете й теплі речі якісь роздавати, можливо, ті ж самі ковдри або куртки, або щось інше. Ми вже не думаємо, ми вже це робимо. Із самого початку війни у нас є спеціальна кімната в приміщенні міської ради, де люди повним ходом, от літні речі, обирали собі весняні, зимові. Ми їх міняємо, ми ховаємо ті, що залишились, додаємо, і зараз уже осінні і зимові речі зараз повним ходом розбираються безкоштовно. А що, власне, на території з освітніми закладами, з освітою, як вчаться дистанційно, можливо, дивитись форми змішані, десь дистанційно, десь будуть приходити до шкіл, і що з позашкіллями?
І ми зробили от соціальне таке обстеження, да, де батьки дітей дуже активно взяли участь і практично всі проголосували. Було три види питань, вірніше, одне питання, яким повинно бути навчання. Але обирати його можна було або це очне навчання, або дистанційне, або якесь інше, якщо пропонували. І от 75% батьків підтримали саме дистанційне навчання. Тому дистанційне навчання в повному форматі організовано. Є невелика кількість у нас і внутрішньопереміщених осіб під'єдналися, але хочу сказати, що більшість з них сказали, ми будемо працювати саме в форматі онлайн із своїми вчителями, своєю школою, хоч переживаємо у вас. Буквально не заперечували ми, звичайно, але дехто навчається ось таким чином. У нас і дошкільні заклади в форматі онлайн працюють, і школи. От позашкільні заклади у нас працюють на повну силу. Знаєте, мені навіть інколи буває страшно за них. В нас такі завзяті позашкільники, і в Центрі дитячо-юнацької творчості нашої, і в спорті, і в усьому, і це добре, і приватні, які надають різні навчальні такі заклади, які надають це. Це добре, звичайно, тому що діти, які приїхали, які займались там хореографією, да, які займались будь-яким видом художнього мистецтва, там і інші, і музична школа, і вони потребують цього, їм не вистачає цього, це віддушина наразі на сьогодні. І вони працюють на повну, вони організовують заходи, інколи не повідомляючи мене, тому що я, звичайно, не можу погодити їм це в цей період, так? Але вони там погоджують якось письмово з батьками і все одно знаходять можливість провести, якось підтримати наших дітей, підтримати Збройні Сили виробами своїми, там, якимись ангелятками, які виробляють, так, своїми руками. І це дуже приємно. Вони мене просто вражають. Вони сердяться на мене, тому що офіційно це не працює. Але ж вони працюють потужно позашкільно. А чи мають змогу позашкільні гуртки, маю на увазі, де зустрічатися, де, наприклад, робити ті ж вироби, де там, знаємо, що в Вільнянську є потужний художній народний колектив, театр-студія БЕМС, неодноразово робили про них різноманітні сюжети також. Чи мають змогу, де репетирувати? У нас проблеми з бомбосховищами, тому розуміємо, що якась репетиція, вона буде перериватися, перериватися і перериватися. Тому я хочу сказати, що знайшли місце таке, наш центр дитячої та юнацької творчості у приватного підприємця, тому що там наразі не можна розміщатися в приміщенні центру дитячої та юнацької творчості, немає бомбосховища, на превеликий жаль. Тому виходять із цієї ситуації, як вміють, чесно, ну просто супер. Це вже тоді, виходить, батьки за власні кошти? Чи є, наприклад, освітня субвенція, чи якось міськрада допомагає? Освітня субвенція, ми виплачуємо заробітну плату, відповідно. Виплачуємо заробітну плату. А якщо вже там якісь треба додатково, то там і причетні батьки, як внутрішньопереміщених осіб, так і вільнянців. Ви згадали за укриття. Власне, яка ситуація в місті? Чи є загальні, наприклад, де люди, опиняючись просто на дворі, коли їх застає сирена, наприклад, сигнал тривоги, чи знають, куди йти, куди сховатися? Ми оповіщали такі пункти з самого початку війни. Я думаю, що вільнянці ознайомлені, але, на превеликий жаль, якось ми будували більшість всього після війни Другої світової, але все-таки не враховували і не думали, що ще колись буде для України таке горе. Тому ми маємо 50 укриттів таких, знаєте, простіших.
найпростіших укриттів. Це в основному в житлових будинках. Укриттям в приватному секторі слугує свої підвальні приміщення, свої чи з сусідами домовлюються. От. Є загальні, є в нас в загальноосвітніх закладах теж найпростіше укриття. Одне більш масивне, де й зараз ще приходять люди і укриваються, і як в день, так і проходячи повз це приміщення, можуть заходити туди і вночі, і там зберігаються навіть їхні речі в цьому приміщенні. Ми туди доставили генератор уже, на всяк випадок, це приміщення, воно основне. Таке більш-менш, яке підходить, хоч і найпростіше укриття, більш-менш підходить до справжнього бомбосховища. Але вночі також відкриті. Якщо, наприклад, вночі буде лунати сирена, то люди мають змогу спуститися і зайти? Мають. Це серйозне питання. Звичайно, воно відлагоджено було старшою в будинку. Ми залишати це укриття повністю от в будинку ну не можемо ніяк, так? В людей там вже ж і речі залишаються, і консерва. Організували таким чином, що старший відповідальний за відкриття термінового приміщення, от і його збереження в цілісності там, що знаходиться там. Що з врожаєм? Чи вдалося зібрати в повному обсязі, так як планувалося, наприклад, чи були якісь втрати? І що з посівною? Чи сієте озиму? На сьогоднішній день вже на 100% засіяно озимі пшеницю, ячмінь і ріпак. Збір іде пізніх зернових культур. Це вчасно, збиралися в цей період завжди зернові культури. Проблеми із ціною на пшеничку, на хліб. Порівняно з минулим роком наполовину дешевше стало. Проблеми були з самого початку війни, пам'ятаєте, і з пальним, тому залежало, ще й посівна була дуже дорогою. Тому що пального не було, тому що кожному фермеру треба було підприємцю поділитися технікою, віддати її. І відсутність пального, відсутність можливості зберігати його, тому що знаємо, яка ситуація була по всій Запорізькій області, по інших областях, це все спричинило такі дуже великі складнощі для наших аграріїв. Але вони вистояли, як бачимо, вже засіялися, як бачимо, вже закінчують збір. Звичайно, піднялася в ціні і добрива, без чого не може бути. Так? Але як таких втрат на нашій території від прильотів і так далі, да? Де горіли поля в нашій Запорізькій області, цього в нас не було. Що з бюджетом громади? Чи утворилася дірка, чи, наприклад, вдалося утримати його в балансі і шляхи наповнення? Бюджет цього року вперше недовиконався. Він виконався всього на 86%. І це, звичайно, є проблема. Є причини на це. Перша причина основна – та, що деякі підприємства в нашому місті зупинили свою роботу і вивезли обладнання на захід України. Друге – те, що багато залишилися без роботи. І по сьогоднішній день ці організації на 2/3 оплати заробітної плати. А податок з фізичних осіб по заробітній платі – це основне надходження до бюджету. А ми маємо ті ж виправні колонії, які зараз практично не працюють. Акциз був на паливо перекинутий на отримання в повній мірі 100% в державі,
до цього часу ми отримували цей акциз, і він був запланований в бюджеті, тому йде недовиконання. Пані Наталя, я вам дуже дякую за розмову. Будемо сподіватися, що дійсно будуть з'являтися нові проекти, буде розвиватися місто і будуть працевлаштовані люди. Віримо в Збройні Сили України. Віримо в Збройні Сили. Слава героям! Слава Україні!